Доброго вечора. В етері АТR Prime. Це час, коли ми розмовляємо про глибинні такі, глибокі сенси і запрошуємо людей, які, на наш погляд, є носіями саме таких сенсів. Я дуже радий бачити у себе в студії людину, яка вже була на каналі АТР, коли її звільнили, обміняли, точніше, з Руського рейху. Але після того, що відбулося таких загрозливих подій, і ми всі переживали за цю людину вперше на АТР, Володимир Балух. Добрий вечір. До речі, я правильно наголос ставлю Балух, саме Балух, да? Бо так. Я зазвичай там перед етером перепитую, бо був випадок, знаєш, такий, коли зайшла людина така досить відома, яке прізвище було Стулік. А я все ж таки перепитав, і він сказав мені, це дуже хороша людина, ти перший з журналістів, хто запитав, я Стулік. Дякую. Да. Це теж важливо, але це все ж таки не так важливо, як те, які сенси ти несеш у собі, і ніс їх ще тоді, коли ти був у Криму, і ми всі дивилися на тебе, і ти був для нас зразком. Просто я пам'ятаю ті часи, як просто, я пишався тим, що ти є просто на цій землі. І дякую тобі дуже. Але перше, що я маю запитати зараз, я бачу, що ти виглядаєш просто чудово, просто як спортсмен якийсь просто, я не знаю. Ти займаєшся спортом і почуваєшся нормально після всього? Я почуваюся абсолютно, мені вистачає, скажімо так, мені вистачає того здоров'я, яке є в мене на даний час. А то, що там займаєшся спортом, в моєму випадку достатньо просто обмежувати себе в їжі, і тоді, а все остальне від природи. Тобто спортом регулярно ти не займаєшся? Ні. Як стан здоров'я? Щось, якісь наслідки є? Звісно, наслідки є, і ще певний період потрібно там для подолання деяких недоліків, які залишились. Але я ж оце і кажу, що мені вистачає станом на зараз. Просто певні наслідки, то потрібно окремий етап реабілітації з оперативним втручанням. Його зовні не видно, цих недоліків. Це я про них знаю і знаю, що робити, щоб їх не було видно. Але я відверто кажу, що мені абсолютно вистачає. Станом на зараз мені вистачає. Я бачу твій настрій, я бачу тебе близько, і я можу сказати просто всім ворогам України, що я не раджу вам зустрічатися з Володимиром Балухом обличчя в обличчя. Ти просто дуже крутий з усіх боків. Але я хочу перенести нашу розмову туди, звідки почалася твоя історія спротиву, особистого спротиву, я підкреслюю. Ти, як знаєш, це трагічний приклад, це як Рішат Аметов, який просто вийшов один. І його вбили, звіряче просто вбили. Ти, на щастя, здоровий, ти, на щастя, у вільній Україні зараз. Але були часи, коли я бачив, що ти можеш просто закінчити своє життя в будь-яку мить. І я хочу, може це жорстоко з мого боку, але я хочу, щоб ти повернувся думками в той час і відповідав на такі, може, не дуже зручні запитання, але чи було тобі страшно? І що найстрашніше було тоді, коли ти вивішував прапор України, коли тобі там підкидали щось, коли тебе загрожували, коли тебе захопили? Я щоб відповісти максимально об'єктивно на це запитання, я мушу просто це сказати, що в твоїх словах, оце спочатку, історія спротиву, це об'єктивно 100% так. Історія спротиву моя
ну як би не пафосно це звучало, вона з самого дитинства. Ще з того дитинства до школи, до того, як я писати навчився і читати. Це ще звідти. Я просто пам'ятаю, як в суспільстві от пропагувалась ця думка про меншовартість українців, українства, про нездатність українців до Про мову, яка якусь не таку. недолуга, селюки і ну, там колхоз, сільпо. У нас образливо це було сільпо. І це ще, це до того, як я навчився читати і писати, оце в мені жило. Оце в мені було всередині, і доволі часто і в дитинстві, саме в дитинстві я там наражався і на фізичний вплив від... Доводилося битися. Да, доводилося. А я ще ж навчався в музичній школі, це в райцентрі, нас 3 на тиждень возили в райцентр. Ну, просто після школи, там... О 14:10 автобус забирав всіх, хто з нашого села. І от 3 на тиждень ми отак до 8 вечора ми там знаходились в музичній школі, там пари і таке інше. І ти, ну, бувало таке, що зайняти там 2-3 пари є, ну, 2-3 заняття, а частіше, ну, це 1 раз на тиждень. А так, от 45 хвилин ти там відбув свої заняття, і ти ж знаходишся тут в середовищі. Ну, просто спілкуєшся. Да, десь ходиш, там з кимось спілкуєшся, і доводилось наражатися на такі речі. Коли почують от просто українське слово, а я з дитинства любив, з самого дитинства любив вживати українське слово. Це завдяки батькам, так? Звісно, так. Ну, я їх чув, я зростав. Взагалі в нас українське середовище, от в тій частині, скажімо так, села, де мешкали батьки, от де я виріс, було дуже багато українців, ну, переважна більшість. І українська мова – це була звичайна річ. І для мене це було сіві такі от, ну, така мелодичність мені доступна також з дитинства. Це, звісно, що цього висновки я потім зробив. А так я просто жив собі в нормальному середовищі. Але я ж кажу, з самого раннього дитинства почав от цього негатив, який проявувався, він в мені викликав спротив. І це з подальшим життям він просто ріс, зростав цей спротив. А щодо самого запитання, от з приводу там, перебування в тюрмі, я от насправді впевнений в тому, що це, знаєте, в мене не було бажання вижити за будь-яку ціну там за ґратами. От цього бажання не було. Бажання йти до кінця, воно було присутнє одразу, там, з перших днів. А бажання вижити за будь-яку ціну, я про це із тюрми писав, і там, коли була можливість, про це писав, що насправді будь-яка поступка цьому абсолютному злу, вона просто продукує в ньому бажання цього зла поширюватись, посилюватись і виходити на новий рівень. І тому от для мене це було, ну, і є 100% така впевненість, що не можна, навіть ціною життя не можна йти на поступки. Але от пройшовши цей шлях, я скажу, що саме це і от моя готовність йти до кінця в усіх цих наративах, вона і стала от саме тим, що допомогло, що не дало їм зі мною якось вчинити от таким чином, що в мене б не було шансів вижити там. Навпаки, з певного моменту, коли вони там усвідомили, що будь-які їхні дії викликають виключно спротив, що я не йду їм на поступки будь-в чому. От після цього от конструкція
моделі поведінки стосовно мене, вона почала мінятись. І навіть вже після потрапляння, а це ж коли тебе етапують, це ж завжди нові, різні люди, які там, да, які починаються все спочатку. І ну, в Твері це почалось знов, ну, спочатку ця вся історія. Це було... Спроби ламати. Да, ну там найпотужніша була спроба. От в Твері найтакі потужніші. Бо в Сімферополі воно було розтягнуто в часі, а тут спресовано от до кількох таких моментів. Спресовано це все. Але це, зрештою, вже коли там, хоч я і сидів в ШИЗО, вже, ну, тюрма в тюрмі, вже гірших умов бути не може, ніж ці, в яких ти перебуваєш. Але можливість відстоювати своє право і здобувати те, що тобі необхідно для збереження себе всередині, їх насправді було більше. З'являлось більше от саме від цього спротиву. От для мене загадка, яким чином це працює, але це працює. Насправді це працює. Чи ти знаєш, Володя, що ти майже цитував зараз Мустафу Джемілєва? Ось коли ти сказав цю фразу, що я не мав на меті вижити за будь-яку ціну, це слова Мустафи Джемілєва в ті часи, коли він тримав найдовше голодування, коли його годували, ну це просто жах, коли годують штучно, так? Це катування. І я з ним говорив про це, він каже, ну, якщо моя доля померти, я готовий був і до цього. І це, напевно, саме через те він і живий досі, і досі він бієць, і хоча в нього це було там розтягнуто в часі, да, і, напевно, менше надії було в ті радянські часи, що хтось просто почує про тебе десь там в Сибіру, так, да, все ж таки про тебе писали, говорили і підтримували. Чи не знаю, ти чув це? Ні, звісно, відчував? Да. Я, звісно, розумів, що ти не розумієш масштаби цього, бо ну, в тебе немає просто можливості. Да. Але ти розумієш, що про тебе знають. Ну, насправді, якщо знають хоча б там кілька людей, найголовніше, щоб це були ну, от люди з твого простору життєвого, з твого поля, от тих, з якими ти йдеш в одному напрямку. І можеш до кінця розраховувати. Так, да. І це найголовніше. Звісно, коли я вже потрапив до Керчі колонії, вона страшна, жахлива, до речі. Казали про неї, що вона дуже погана. Там, ставлення для в'язнів. Знаєте, в чому? Взагалі-то тюрма, це в будь-якому для нормальної людини це жахливо. В будь-якому. Бо там ж руйнується все, чим що для тебе є світ, от яким ти його знаєш, яким ти його бачив. А там це все руйнується, і система так влаштована, що вона намагається будь-що просто зламати твою волю до спротиву і перетворити тебе, щоб ти жив оцими тваринними інстинктами. На тварину в зоопарку. Да, тваринними інстинктами. Поїсти, відпочити, ну там якийсь смачніший шматок мати можливість з'їсти. І от на це спрямовано все. От будь-що, коли ти зсередини за цим спостерігаєш, це дуже потужно так видно. От саме на що спрямована воно ж так єзуїтську таку назву має, да, ісправительна колонія. Ісправительна, що виправляють, ну тобто виправить в людині що? Саме бажання залишатись людиною. Да. Ти про Керч згадував, я перебив тебе, вибач. Про Керч, просто коли я потрапив до Керчі, і була більша можливість така, була в мене така можливість
мати інтернет і користуватися. Таємно. А? Таємно. Ну, звісно, це і таке, способи це є. тюремні такі речі, вони не потрібні для розуміння нікому. Нормальним, звичайним людям вільним. Але, і тоді я почав розуміти масштаби, коли ти в інтернеті, ти просто набираєш своє прізвище і бачиш все, що Це відбувається навколо тебе. надихнуло? Це, я би сказав так, що це набагато більше дисциплінує, і ти розумієш відповідальність. Бо коли твоє ім'я піднімають на прапор у зв'язку з якимись цінностями, справжніми цінностями, то тут ти не маєш схибити взагалі ні в чому. Просто не маєш права хибити і там якось навіть побіжно, не звернувши увагу до якихось там До речі, дій. там ти голодування тримав в Керчі? Ні, в Керчі не було. В Керчі не було. Я припинив голодування, те найдовше голодування, я припинив одразу після вироку, коли вони вирок, апеляція була і затвердили вони цей вирок. І в цей день я припинив голодування. В Керчі я не голодував. Не голодував в Керчі, але там був інший спротив, там і було таке. Щось там було. Я просто пам'ятаю, що ми більше за весь час, ми більше всього хвилювалися за тебе, коли ти був в Керчі, і навіть про тебе звісток не було. Там був момент, коли мені зламали ребра, був такий момент. Я ж пам'ятаю, Керчь, я запам'ятав. Голодування там не відбувалось. Вже потім голодування то було вже в Торжку. Слухай, може таке питання якесь ставити не варто, але хочу запитати просто твою думку. Ти можеш про це сказати? Ось саме ти, я не можу. Я не був у в'язниці, не був в такому стані. Ось не так давно Лукашенко, я впевнений, що спільно з Путіним, з Росією, скоїли злочин, терористичний акт. Вони 100%. викрали молоду людину, хлопця, 26 років йому ще. І за деякий час він почав давати покази. Просто це я навіть не дивився, чесно кажу. Тому що я розумію, що його примусили, що там і дівчинки його, і катування, напевно, там і загрози будь-які. Йому загрожує страта просто, смертна страта, так? Чи дивився ти ці два, здається, примусових інтерв'ю? І чи міг він не зламатися і мовчати, не говорити на себе брехню? Чи ні? Чи це неможливо? Ви знаєте, я з цього приводу маю, звісно, свою думку. Чесно скажу, я не дивився це інтерв'ю. Я знаю, що... факт ти знаєш. Факт я знаю, там навіть якісь уривки з цього я бачив в Ютубі випадково. Але не дивився саме через те, що для мене зрозуміло, що там відбулося, абсолютно зрозуміло. Я подібні речі, через подібний етап проходив, але ви розумієте, в даному випадку мені було легше. В мене за спиною вже був, я після 45 потрапив за ґрати, і за мною складене вже життя. Я армію проходив радянську. Не набагато... Це майже тюрма. Да. От я ж про це і хочу сказати. Не набагато це відрізняється від моделі поведінки в тюрмі. І взагалі, я відбувся в своїх переконаннях вже давно. І я з ними вже неодноразово з цими думками я там переспав. І я готувався, рік же ж я до цього судився з ними, перебуваючи на свободі, відносно. Якщо можна назвати Крим територією свободи, це перетворено вже в таку велику зону. Але це була відносно, так би мовити, свобода. І
для себе я готувався, внутрішньо я готувався до цього спротиву. І коли це сталося, так, це був от дійсно і для мене. Я думав, що я готовий. До Але всього. навіть ти... Да, але коли Да. ти вперше туди потрапляєш, і от все, що з тобою відбувається, це за межами твого розуміння і за межами розуміння нормальності, і це геть інший світ. І особливо, коли в цей момент ще починають тиснути оце морально, Дівчинка твоя Да, там в да, сусідній да, камері да. там десь. морально, і ще й при цьому там, насправді фізичні впливи, я їх якось легше переносив. Ні, От більше, за моральні? Да. Це фізичний вплив, він не відбувається довго. А моральний відбувається щосекунди на протязі Тобто в фізично режимі ти втрачаєш 24/7. свідомість, втрачаєш свідомість. Ні, просто, тут так? річ не в свідомості, а в тому, що кожний твій контакт з кимось, окрім тебе самого, от з кимось, він от з іншого світу. От кожний контакт – це моральний вплив зі сторони цих, з боку цих віртухаїв, які там працюють, з боку всіх абсолютно. І навіть сам, коли ти занурюєшся, залишаєшся в камері, в загальній камері, от просто, це ж не твій світ. Це світ вже зовсім інший. Це також тисне. Також тисне неможливість хоча б на якийсь невеликий проміжок часу повернутися до звичайного. Оцей злам, він важкий. І коли ще під час цього зламу застосовують оці спеціальні засоби тиску, я розумію, що молоду людину без такого досвіду, життєвого досвіду в подібних ситуаціях дуже легко зламати. Які б не були переконання, а в такому я чому кажу, що мені було легше? В мене за плечима 45 років життя було, і розуміння, що найнеобхідніші речі в цьому житті я вже зробив. І я можу собі дозволити бути абсолютно вільним. А він ще нічого не жив, він ще життя не побачив, він ще нічого не зробив. Крім того, я впевнений, що погрожували дівчинкою, Та погрожували, 100%. напевно, і батьками. 100%. І там навіть ці погрози, вони ж помножені на саму атмосферу. Безнадійність. Да. І загроза, просто цілком реальна загроза, це страти просто. Знаєте, для Смерті. мене, от з цього самого приводу, що хочу сказати, наче вже було там майже 3 роки перебування за ґратами. Різні ситуації. Мені здавалося, що я вже багато що знаю про тюрму, про перебування за ґратами. Але коли я на останньому етапі, на цих 3 з копійками тижні, коли потрапив до Лефортово і опинився в Лефортово, оце знову ж таки, це було абсолютно нове. Абсолютно нове. А чому нове? Тому що де б ти не знаходився, в яких би умовах за ґратами ти не перебував, в тебе все одно є можливість якось спілкуватись з людьми, з тими, хто там поруч сидить, з навколишнім світом, підтримувати одного. Ні. А в Лефортово повний вакуум. Повний вакуум. І я пам'ятаю ті відчуття, які ти переживаєш, знаходячись в повному вакуумі, абсолютно. Це така форма катування, там спеціально, там і саме в Лефортово. Я впевнений, що він ще і такому абсолютному вакууму піддавався. Знаєш, хто там сидила? Ти знаєш її, заочно, звісно, Валерія Ільинична Новодворська. Так, вона там сиділа декілька років, і я її книжку читав, яка має назву «По той бік відчаю». Російською «По ту сторону отчаяння». Так? І це цілком зрозуміло, коли ти просто не знаєш, що наступну мить буде, і немає з ким навіть поговорити про щось просте. Там, не знаю, про дітей, там, про... ти знаєш, якого ти року народження? 71-го. Ти трохи старше за мене. Я з березня 72-го. Ось.
Ну, рік. І знаєш, я повністю зрозумів тебе, коли ти розповідав про відчуття приниження і відчуття відсутності справедливості до тебе, до твого народу. Ти, я думаю, що краще за багатьох, в тому числі українців, які там в інших місцях жили і в інших умовах, розумієш Кремле. І коли з дитинства тобі кажуть, що тебе немає, твого народу немає. Коли ти приходиш за паспортом, тобі кажуть, немає такого народу, пиши татарин там, так? Коли сміються і кажуть там геть звідси до Узбекистану свого, коли вже навіть людей, які народилися в Криму, вже за українські часи, да? І все одно там принижували і українців, і кормили, принижували постійно. Я так тебе розумію, просто до молекул. Я просто знаю, як це відбувалося в моєму дитинстві, коли я чув про себе, що ми зрадники, там, що ми вороги, що нас не існує, нас немає. І українці, і не тільки ти, розповідали, навіть коли до Києва потрапляли хтось, з села чи там, з Західної України, і вони просто вживали в розмові замість російського українське слово. Наприклад, замість там дворець Палас, або замість і таке реготання у відповідь «О, деревня», знаєш, як то кажуть, да? І, але все одно, ось запитаю про те, що так, в тебе є з дитинства гідність, усвідомлення того, що ти українець. Але все одно, може хтось сказати, що не треба було так ризикувати. Тобто ти міг цей прапор український повісити всередині хати. Ти міг тримати свої переконання при собі. Чи там розповідати про них близьким. Може бути сусідям комусь, але не на такий широкий простір. І тоді, слухай, напевно, багато в Криму людей, яким не подобається окупація. Але ось так боротися з нею, там, ти назву вулиці там, українською мовою, прапор, щоб усі бачили, да? Це хтось може сказати, що це там певне, не знаю, безглуздя якесь там так. Чому ти саме такий? Ти ж не публічна людина. Як би ти там був відомим, якимось там... Я б ще це зрозумів, що людина так. А ти був пересічний громадянин, пересічний мешканець Криму. Чому саме такий спосіб, публічний, ризикований, ти обрав для спротиву? Я його не обирав, насправді. Він сам мене цей шлях обрав. І це абсолютно, це чесно кажу... Степ бай степ було, да? Це крок за кроком? Тим, що це... в моєму розумінні це не могло статися від слова взагалі, через що? Я ж вивісив цей прапор на знак на знак підтримки Революції Гідності ще в грудні 13-го року. І вивішений він і майорів він саме з цих причин. Це вже потім переросло. І ти не міг зрадити сам звісно, собі. Я не міг собі навіть допустити те, що вони ж приїздили після першого обшуку, вони його зірвали. От я скажу, от була така, моя вся історія пов'язана з моїм селом, да? Як назва? Серебрянка. І коли я вивісив прапор, перший був червоно-чорний, в мене просто не було державного прапора тоді в наявності. Який був, я той вивісив. І його місцеві зірвали. Він був не на будинку вивішений, а в мене там такий трактор гусеничний. І я так символічно на ньому на довгому шесті розташував цей прапор. І він недовго він там майорів, десь більше тижня, і його зірвали. Я навіть знаю, хто це зробив. А потім вже я після цього розташував саме державний прапор на будинку. І от чекав, просто чекав. От хто з місцевих
прийде там, да, і щось мені буде, ну, це вже після окупації. До окупації я нічого не чекав, там, це був просто знак підтримки, а після того, як сталася ця військова окупація, і от хто ж прийде до тебе там з претензіями? З людей, з якими Да, ти раніше це- спілкувався, жив поруч. Це там. такий ну, виклик, хай це буде виклик. Але я там народився, виріс, і я мав абсолютне право. Є право. Так. Да, і абсолютне розуміння щирості того, що я роблю. От, але з місцевих так ніхто і не прийшов. А особливо після того, як діти, які ходять в школу, це ж будинок, він перший від школи. І всі діти йдуть до школи повз І бачать мій державний будинок. прапор України. Да. І коли діти мені казали дякую, коли вони просто підходили... Це вересень 14-го року був? Це і пізніше було. Діти ходили до школи, особливо це перший період, так, коли відібрали державність, так, ну, Але діти ж забрали пам'ятали. батьківщину в дітей. Да. І діти навіть із, скажімо так, тих родин, батьки чиїх радо бігли на референдум, на цей там, з Путіном во всю голову, а їхні діти підходили до мене і дякували за прапор, що вони мають можливість його бачити, цей прапор. І ну, Ти не міг зрадити цим уявити дітям. собі теж. саму можливість, що я можу з власними руками зняти прапор, ну, це я б краще руки собі повідрубував. От відверто це так і було, да. І коли мусора в 15-му році, ну, з ФСБшниками, це перший обшук був 30-го чи 31-го, скільки там в квітні днів? 30 чи 31, 30, здається. От вони обшук проводили в мене і зірвали цей прапор. Я потім 7 місяців там на нелегальному положенні був до наступного обшуку. 7 місяців там я, ну, на нелегальному положенні і перебував там. От. І не відновити прапор, ну, це просто було неможливо. Ну, тобто віддати свою землю, яку ти любиш, землю, в якій похований твій батько, землю, на якій зростали твої діти, ну і взагалі з яким це центр життя, так би мовити. Слухай, хто Повинна стуканув мова на життя. тебе? Хто стуканув на тебе? Це ж село, це ж, ну, звідки вони таких, дізналися? Ні, так я більше скажу, стуканув, то ладно. Таких завжди знайдеться, і історія нам про це багато говорить. Я навіть над цим не заморачуюсь. Знаєш чи ні? Ну, я знаю приблизно, хто допоміг. Але от така історія, не приблизно, а майже впевнений, бо я, ну, там, за окремими ознаками. Але річ не в тім. От хто я такий? Да? Ну, село, глухе село, там, в глухому куточку Криму. І оце розуміння, коли поселяють двох якихось людей. Ну це з мусарні, там, хто, чи це МВДшники їхні, чи ФСБшники робили, я не знаю. Але якихось двоє поселили в нас в селі. І ті живуть, і там і вираховують от мене, да? От вираховують, що цей, де я є, що я є. Оце ж рік я судився по одній справі, там, а тут вони завели вже, ну, я судився рік, ну, я відбув 10 діб покарання, типу, ну, цих адміністративного, да. І під час цього вони завели кримінальну справу, ну, тобто двічі за одне і те саме вирішили мене покарати, так би мовити. І от я рік судився з ними. Після того, це ж було в 15-му році, а всій 16-й рік я судився от до того моменту, коли вже приїхали з обшуком і, ну, вже з підкинутими патронами. Але оце вираховувати, це ж скільки грошей треба. Потім безпосередньо перед тим, як вже загратували мене,
Там кілька тижнів спостереження. Кожен день стоїть коло будинку в одному чи в іншому Це місці. така держава, вони гроші стільки не жаліють грошей. на це. От Да. витрачалось на мене. Для мене було Дивно, дико так? саме сприйняття, що можливо викидати такі гроші, Можливо. витрачати такі сили задля ради чого? Ну, що я несу? Ти просто не розумів, як українець, як людина, яка в вільній країні жила, ти просто не розумів їхніх сенсів. Це для них цілком Ні, зараз природно. то звісно, Да, зараз ти мені розумієш це, абсолютно зрозуміло, що імперія, вона дуже ревно ставиться, бо вона розуміє, звідки в неї. Є таке, Сінека свого часу сказав, да, що знаки та символи правлять Так. світом, а не слово і закон. Так, правда, це головна Да. загроза для таких держав. І от саме як, державний прапор України для них як знак, як символ оцього. І вони ладні були спустити всіх собак, витрачати будь-які гроші, аби показово покарати, знищити саму думку оцього ментального спротиву. От. Слухай, Володя, а що сталося конкретно? Тобто це тривало певний час. Спостерігали, стежили, там, да, слідкували, там, загрожували, там, адміністративні справи там, тощо. Але що сталося в той момент, коли вони сказали все, досить, ми його загратуємо? Ну вони ж безпосередньо мене приїздили, і там, ну це було показово. По людях, з якими я спілкувався, в тому числі кримські татари, з якими я спілкувався в хороших відносинах, ну товаришували ми і товаришуємо досі. Вони отак показово в них обшуки проводили, от, ну такі несанкціоновані. Підготовча робота. Да. І от і те, що вони, і мені вони казали, що знімай прапор і вали звідси, а то ми тебе посадимо. Тобто чогось конкретного не було? Це просто їм керівництво сказало, ну все, давайте там. Да. Ну, вони методично цим займались, да, і мені от таким чином вони говорили. Але, знаєте як, вони ж намагались ось цю видимість законності витримати. Так, це для них важливо. Да, і по першій справі, для того, щоб мене загратувати, за тим, що вони там придумали, підкинути оці набої з вибухівкою, воно не дає підстав для загратування на час на час слідства, судів, не дає підстав. І їм потрібно було довести до кінця, до вироку у цю першу справу, яка закінчилась. Щоб її використати як рецидив і на підставі цього одразу загратувати мене. Да. І ще я думаю, це моя версія така, що вони все ж таки, коли відправляли у відрядження цих хлопців, які за тобою там ходили, вони все ж таки розраховували на перемогу страхом. Тобто, щоб ти сам... Я думаю, я майже впевнений, як би ти сказав їм, я більше нічого не буду, вони б сказали, да і ладно, да і живи. А вони мені казали, я, мов, валі звідси. Я їм, знаєте, от таку відповідь тоді дав. Кажу, а на кого я свою землю? От на вас, дебілів, залишу. Ну, це, вони подумали, що ти правда божевільна людина. Вони ж цього не розуміють. Вони ж люди манкурти, вони ж без батьківщини взагалі, без гідності, без нічого. Для них це не зрозуміло просто. Ти просто для них божевільна людина. Хоча це цілком зрозуміло, цілком нормально. Тобто в тебе був шанс просто поїхати. Просто поїхати. Просто сісти там, не знаю, в бусик і поїхати. І вони таку можливість залишали. Тобто немає тебе фізично там, да? І проблеми немає. Просто, як ти знаєш, казали батькам однієї кримської татарки, вони казали, коли ось просто прийшли окупанти,
буквально це ще лютий чи там березень 2014 року, сусіди, які там з ними харчувалися, яких насправді пригощали кримські татари, плов, дні народження, там все разом. Вони такі були такі хороші сусіди. Да? Вони буквально там наступного тижня прийшли. Ну все, ви ж поїдете в свою Україну. Вам тут більше робити немає чого. Це ж вже Росія, це не ваша земля. Все. Це була ваша, стала не ваша. Ну, вони послали їх там досить жорстко. Але вони так відчувають себе, що вони вирішують чужі долі народів, долі людей. І, звісно, вони здивовані, коли вони бачать просто людину нормально. Це для них вже якийсь там поворот мозку. Дуже показовий момент в цьому. Знаєте, от ми коли говоримо про свободу, да, про там, Що це волю, таке для тебе? Ну, для мене свобода, ну, це в першу чергу можливість продукувати і розбудовувати те, що для мене важливо. Для мене важливо все, що стосується моєї етнічності, моєї світоглядності як українця, от все, що дає мені можливість розбудовувати це і передавати далі в світ, транслювати в цей світ. Оце і є свобода. Ну, насправді, от для мене ця свобода, вона важлива. А для людей, от ми просто про різні свободи говоримо. Вони ж щиро, отакий момент, коли там жіночка одна з Джанкойського району, десь чи з самого ж Джанкоя, як вона в соціальних мережах там оце виставила, що от, дякуємо Путіну, що він дав нам свободу слова. Що до цього нам забороняли в клятій Україні казати на українців хохли вонючі, а на татар зрадники. Нам забороняли це говорити. І нарешті ми можемо. А тут тепер ми можемо вільно це говорити. От для них оця свобода бути твариною. Бути твариною, да, бути цим, це навіть не манкурти, це, ну, це взагалі, що в людей в голові, мені важко уявити собі. Це дуже тонко. Але для них це свобода. І вона так щиро раділа цій свободі. А потім я от з такими, які раділи, от, наприклад, я сидів і дуже часто перетинався, і певний період часу сиділи ми в одній камері от з цим депутатом колишнім Алуштинської міськради Степанченко. Нова влада, про яку він мріяв, там Росія. Да. І ви ж, ну, уявити собі, він сидить в тюрмі. Я так дуже пам'ятаю його цей розмову з подільником під час етапування там на Боксику, коли він каже, він розповідає йому, що от з мамою спілкуюсь, і кажу, мам, ну як же ж, краще зараз стала Росія, а вона ні, там не згодна зі мною. Я кажу, ну як, мама, ну ти ж подивись, ну краще ж все одно стало. Він сидить в тюрмі і переконує маму, ну, що краще. Да, що стало краще. В Криму з тюрми він переконує. Я нещодавно бачив на цей репортаж, ну, Радіо Свобода їхній, і він там присутній, він вже зараз каже зовсім інше. Да, він же зараз каже зовсім інше. Да, це треба було побути 4 роки в тюрмі, щоб хоч щось. Але я впевнений, що там нічого не дійшло. Слухай, якщо він вийде зараз, він знову візьме знову прапор окупантський і піде святкувати там повернення в рідну гавань. Ну, вони не святкує зараз, да, зараз там говорив інші речі, але от просто момент оцей розуміння, коли я стою і слухаю, як він з тюрми переконує маму, що стало краще ж, як Росія. Яка плаче через те, що син у в'язниці. Син у в'язниці, і життя погіршилось. Ну, вона йому гірше за сина у в'язниці нічого немає для матері. Побутові речі говорить, а він їй каже, мама, стало ж краще. А вона каже, що ні. Оце біда.
Да. Ти знаєш, я просто я відчував це тоді, коли я тебе не знав особисто. Я відчував, що ти просто ідентична людина багатьом з нас, з кримських татар. Ну, мені це точно ідентично. Я такий самий радикал, і такий просто я не пережив, на моє щастя, тих іспитів, тих страждань, які ти пережив. Але за просто переконаннями ми абсолютно однакові люди. І скажи, будь ласка, чи ти впевнений, що ми разом українці Кремли, переможемо ворога, звільнимо свою землю, повернемося туди, і що люди, які, до речі, ті, хто на тебе там стукав кудись, та, що вони будуть покарані? Ну, от з приводу покарані люди, які ну, просто виявились, знаєте, ну, Слабкими, ти хочеш? та навіть не слабкими, а ну, недолугими. Я не про покарання там фізичне якесь. Я ж не тільки про це. І так, і так. Да. В залежності розумію, від зробленого. І з приводу от покарання абсолютно впевнений, що коли, не якщо, наголошую, а коли ми повернемось в Крим, то покарання це має бути головною метою, аби не допускати більше повторень оцих. Бо непокаране зло, воно тільки... Багато разів доведено історію України, історію Криму. Да, непокаране зло – це пролог до наступних злочинів цього зла. З приводу покарання тут просто форми покарання. Це але все невідвратно, як невідворотність має бути. Це так, головне. Так, да. так. Вони мають знати, що нічого не проходить просто так. А з приводу часу, да, от повернення, коли ми повернемось в Крим, от насправді для мене, ну, от я навіть не хочу про якісь рамки там думати, чи про моделювати, яким чином це буде зроблено. Завжди повторюю цю фразу, яку я десятки тисяч разів прочитав, перебуваючи за ґратами в псалтирі, що даремно трудиться будівничий, якщо не Господь будує дім. Наша справа – це робити от все у відповідності до волі Всесвіту. Ми маємо беззаперечний зв'язок ментальний, ну, не ментальний, а як от, ну, на рівні інтуїції, на рівні от просто побажань, мрій із Всесвітом. І Всесвіт управляє, є свої закони, нам вони не зрозумілі. І наша справа просто жити своє життя у найближчій відповідності до волі Всесвіту. А в волі Всесвіту це впорядкування все ж таки правди, справедливості на цій землі. І те, що це буде зроблено, і я це абсолютно впевнений, що я буду брати в цьому участь, що я це побачу. Але часових рамок от точно не хочу ставити і вважаю це, ну, за непотрібне і за таке, що заважає справі відновлення справедливості. І це дуже глибока філософська думка. Взагалі, поспілкувавшися так довго з тобою, я думаю, що, по-перше, тобі треба писати книгу. Я не жартую. Це не жарт. Ти глибока людина, насправді. Ти можеш це і ти маєш це. Ну, бо будь-яку книжку. Я не знаю, може ти вірші пишеш, може ти там граєш, може ти пісні будеш писати, ти ж там навчався колись в музичній школі. А, до речі, я хочу сказати, ми так відверто поговорили, і я от хочу розповісти такий малий епізод. Це для розуміння. Із перебування в тюрмі. От коли вже я в Торжку на той момент перебував, в ШИЗО, безвилазно там сидів, але ж була можливість оце всім письмо
ти майже в режимі онлайн спілкувався з людьми. Ну, тобто люди електронною поштою надсилали листи, в тебе було дуже мало часу, там ввечері на 1 годину 15 хвилин тобі видавали там зуби почистити і пошту прочитати і відповісти. От такий час в тебе був невеликий. Але все ж таки можливість була. Там ти спресовував, моделював якомога, щоб найбільшу кількість листів відповісти, бо листів насправді багато приходило. І тут мені надсилають деталіровку от з цією сорочкою, яку мені вишили дівчата з Борщівська вишивка, це от Тернопільський, Скала Подільська, там є, дівчата вишили мені сорочку, причому автентична, в них в музеї така сорочка в музеї знаходиться. Так. І от вона належала патріоту України, там, хлопцю, і це в 30-ті роки минулого століття. І от вони точно таку скопіювали, там є тризуб на вишивці українській. І от я читаючи цю, і це Таня Лазда з Латвії, вона мені прислала цього листа, і там в ньому невеличке звернення від людей, які вишивали цю сорочку, і фотографії, як батюшки 3 конфесій освячують її, і там деталіровка, яка вона, ця сорочка. І перелік, от невеличке таке, кілька речень з побажання мені, там, привітання від них. І далі перелік прізвищ. І отут, вже перебуваючи стільки часу там, і коли ти чуєш, і постійно я вже став звертати на це увагу. І коли в переписці з кимось, я не пам'ятаю, хай не ображаються люди, а з кимось з киян в переписці, щось там про мову українську, російську, ту, яку в Україні транслюється, і та, яка в Росії, російська. І щось там от таке, в нас якраз напередодні була ця переписка з людиною, відбулася. І я їй ще написав, що різниця між українською, російською і російською, це як взяти слова, начебто одні ті самі, набір слів. Але от, якщо порівняти, то художники там роблять свої картини там одними ті самими красками користуються. Але от в Рєпіна виходить послання оцих запорізьких козаків. Кому це загадка історії, воно там. Но оце відповідні настрій в картині. І оце свобода внутрішня, людська, вона там трансльована. Там це видно. І це в цій картині зашифровано щось. А в Левітана «Над вічним покоєм» картина, виходить. Одні й ті самі фарби використовують. І тут приходить цей лист, і я читаю прізвища людей, які брали участь в вишиванні цієї сорочки. І от читаю так: Дяківнич, Дудник, Яремій, Онисько, ксилографії, Лелик. От ви відчуваєте, як на язиці? Долинська і Бензула. І я навіть не зупинявся далі. Боже мій, на язиці порхають, мов метелик, слова, барвистим хором прізвищ сочних. В них доля України, вишивана з тих, хто всупереч рутині днів поточних карбують хрестиком на полотні з ниток простих свій генний код із впертістю і завзятістю комах, що є незламним і неперебореним в віках. Розумієте, я цього не писав. Оце я втав прізвище, воно само. Слухай, це коротше, продовження. Домовилися щодо книжки? Починай. Ні, я тобі... Ніколи не кажи ніколи. Ось, це головне. Ти дуже круто формулюєш сенси. Ти дуже круто. Я б навіть порадив тобі зробити канал в Ютубі. На жаль, наша зустріч сьогоднішня добігає кінця. Я дуже вдячний. Що вже, так? Так, вже, майже година. Це просто неймовірна бесіда була, свідками якої ви також були.
Я дуже вам вдячний всім, хто допомагає, особливо за допомогою, використовуючи Patreon. Підписуйтесь, і щомісячна підтримка в будь-якому розмірі – це дуже важливо і правильно для нашого телеканалу, який існує і працює для вас. І я впевнений, що ми з паном Балухом разом повернемося до Криму, і ми всі з вами обіймемося. І я дякую вам за увагу. Дивіться АТR і далі. До нових зустрічей.